Фугасну авіабомбу часів Великої вітчизняної війни підняли з дна Чорного моря рятувальники на Одещині. 50-кілограмовий снаряд випадково знайшли дайвери, коли занурювалися у районі курорту Сичавка. Боєприпас лежав на глибині 8 метрів. Поруч із затонулим судном «Новоросійськ». Під час операції евакуювали жителів прилеглих будинків та охоронців пансіонату. Потім фахівці служби з надзвичайних ситуацій підняли бомбу і вивезли на полігон для знищення. Радіус ураження такого снаряда становить 1,5 кілометра. Дана бомба випала із судна, яке в 1943 году здесь проходило от Херсона в Одесу, і по пути слідування було розстріляно береговою артилерією і затонуло.